перше – дії в разі виявлення підозрілих і вибуху небезпечних пристроїв. Друге – це слід позашності, досить суттєвий. Тобто тут пам'ятництво, вивісне, все це виконуючи. По населеному пункту з метою зменшення загибелі, травмування людей на пожежах, виявлення вибухонебезпечних предметів або підозрілих предметів. Друге – це на рахунок електромережі, щоб слідкували так, як іде зима, тобто багато включають калориферів. Перше – це щоб ви не перевантажували електромережу. Чим опалюєте? Газом і... Будьте уважні, це одна. Тут є пам'ятка, щоб ви подивилися. І друге, це ваші дії в разі виявлення небезпечних або підозрілих. Ми б хотіли вам залишити такі пам'яточки, так як до вас люди ходять, щоб ви їм, може, довели. З метою попередження нещасних випадків на пожежах і недопущення цих пожеж. Хотіли б вам залишити перше, це люди опалюють електричними вигрівачами, щоб були уважні. А друге, це пам'ятки, які залишили. Так, як іде зима, щоб ви були акуратні, не перевантажували електромережу, що вам пам'ятка, гарного дня, дякую за увагу.